Сполучені Штати готуються розширити виробництво високоточних ракет для хаймарсів. Про це повідомляє на своєму сайті Пентагон. Тож, уви, не шутка. Оскільки ми продовжуємо надавати Україні безпекову допомогу, ми працюємо з промисловістю щодо прискорення виготовлення критично важливої зброї та систем, зауважив заступник міністра оборони США із закупівель та постачання Вільям Ле Планте. Це передбачає надання фінансування для закупівлі більшої кількості озброєння, розширення виробничих ліній та підтримки підприємств, йдеться в повідомленні. Крім цього, Ла Планте зазначив, що наразі Пентагон уже виділив майже 400 мільйонів доларів на поповнення запасів для хаймарсів, а також планує виділити ще 200 мільйонів на розширення та пришвидшення виробництва. Укладання контрактів очікують цієї осені та на початку наступного року. Пане Андрію, є ось обурлива досить інформація стосовно того, що Росія везла через Босфор до Чорного моря зенітно-ракетний комплекс С-300. Фахівці зазначають, що С-300 можуть зміцнювати оборону поблизу Керчі або в інших районах цієї так званої російської спецоперації, або в Новоросійську можуть бути ці комплекси використані. Тим не менш, ось сам факт того, що Росія змогла через Босфор провести. От деякі видання пишуть, що ці комплекси провезли досить таємно, вони їх там заховали, так як Російська Федерація не може перекинути бойові кораблі із Середземного до Чорного моря, тому що Туреччина закрила протоку Босфор. Але тим не менш, можливо, тут Україні варто було би якимось чином звернутися і до уряду Туреччини, і інших країн, щоб вони більш жорсткіше перевіряли російські торгівельні судна або інші судна, які йдуть до Російської Федерації. Ви знаєте, я неодноразово на включеннях або під час ще перебування в студії позвучував свою позицію щодо того, що після того, як Російська Федерація порушила міжнародне морське право і тоді затримала бойові кораблі України, які в законний спосіб переміщували з одного українського порту в інший, Російська Федерація мала б отримати від міжнародної спільноти потужну, скажімо, санкцію щодо порушення нею морського права. І цивільні суда мали б перестати обслуговуватись в будь-яких портах, бо Росія всіляко демонструє, що вона є державою-терористом. Станом на сьогодні дійсно вона перекинула з Сирії свої комплекси С-300, і вони тепер з будь-якої точки контрольованої Російською Федерацією можуть продовжувати уражати цивільні об'єкти території України. Те, що вони зробили вчергове обманним шляхом, дає потужні підстави для того, щоб ці санкції врешті-решт почали розглядатись і були накладені. Я вважаю, що обмеження, суттєве обмеження, кардинальне, жорстоке, давайте придумаємо якесь визначення, але саме головне, щоб воно стало реальністю, обмеження судноплавства цивільних торгівельних суден Російської Федерації, воно насправді навчить Росію поважати міжнародне право, перше. По-друге, воно значно погіршить економічну ситуацію в самій Російській Федерації. А внаслідок погіршення економічної ситуації, воно пришвидшить зупинення агресивної зовнішньої політики Російської Федерації. Тобто, бачите, всі речі є дуже взаємопов'язаними. І якщо ми зробимо все можливе, щоб притягнути Російську Федерацію за чергове чисельне порушення міжнародного права, в тому числі морського, ми її зможемо послабити не тільки через санкції, а через те, що вона буде позбавлена дуже суттєвого отримання прибутку і товарообігу, яке здійснюється на 80% через саме морські шляхи. Цей привід треба використати проти Російської Федерації. Цю ситуацію треба знову ж таки озвучувати на всіх міжнародних майданчиках. Ми не маємо права упустити можливість зробити Росії боляче у відповідь на її чисельні збройні акти агресії, які вони роблять щодня.
проти України. Російське вторгнення до України також показало і фактично викрило взагалі і готовність наших європейських партнерів, всього Європейського Союзу і Західного світу, готовність боронити себе. І показало спроможність армій світу до відсічі агресору. Жозеп Борель, голова європейської дипломатії, написав блог для зовнішньополітичного відомства європейського, в якому він сказав про те, що європейські збройні сили перетворилися на своєрідні бонсай-армії. Так, вони вихолостили оці свої бонсай-армії, вони ідеальні фактично, виглядають як справжні, але вони скоротилися до мініатюрних версій ці бонсай-армії. А Європі потрібні більш потужні сили. І чи готова сьогодні Європа, як ви вважаєте, і чи розуміє сьогодні ота стара Європа, що настав час переформатування, великого переформатування, і, зокрема, в сфері безпеки? На мій погляд, вони станом на сьогодні значно ближче до розуміння ситуації, ніж це відбувалось 8 років тому, коли вони вважали, що достатньо висловити певний рівень занепокоєності для того, щоб ситуація внормувалась. Але вони за рахунок бюрократичної, скажімо, складової, за рахунок віддаленості в певному сенсі від зони бойових дій, які були на території України, за рахунок певної інертності мислення, дійсно намагались утримувати себе в тому такому ситому, спокійному, безпечному розумінні, в якому призвичаїлась бути Європа після закінчення Другої світової війни. Але разом з тим вони очевидно зрозуміли, що Путін порушив оце благосне перебування в нірвані, яке дуже тішило європейських політиків і, власне, навіть виборців. Зараз, розглядаючи кожного дня хроніку війни, яка відбувається в Україні, вони дедалі більше розуміють небезпеку від того, що може створити одна країна-агресор, не маючи стримувальних протидій або противаг з боку інших. І готовність насправді відбувається дуже серйозно. Навіть така, що в порівнянні, знову ж таки, з початком цієї збройної агресії в 2014 році, окрім занепокоєності, ми не отримували нічого. Станом на сьогодні ми системно отримуємо фінансову, військово-технічну допомогу, допомогу політичного рівня. І це значно посилює спроможність України вистояти в цьому протистоянні з Російською Федерацією. А ще саме головне, що вони врешті-решт намагаються оцінити готовність своїх збройних сил, колективного, скажімо, рівня безпеки, в тому числі блоку НАТО, щодо протидії гібридним агресіям, які достатньо сильно відрізняються від тих конвенційних ознак війни, які були в минулому сторіччі. Зараз гібридна агресія так само може виводити з безпечного стану рівноваги економіку будь-якої країни через шантаж газовим північним потоком, через кібервійни, через політичний шантаж і корупцію. Тобто все це загрози, які треба оцінювати, протидіяти. Я думаю, що Захід вже знаходиться в стадії такої, знаєте, мобілізації своїх ресурсів для того, щоб допомогти, по-перше, Україні зупинити агресію Російської Федерації, а саме головне, щоб приступити до формування нового балансу сил, які би дала нам всім безпеку. Зрозуміло. Але це може бути тільки після того, як ми переможемо Російську Федерацію і нівелюємо цю загрозу з боку Кремля. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.